ситуація зараз на полі бою, яка нині склалася на 10:40 ранку 14 червня, що можете повідомити? Ну, найбільш складна ситуація, така, яка була протягом останніх кількох тижнів, це на Лугансько-Донецькому напрямку. Ворог намагається відтісняти наших захисників Сєвєродонецька до промислової зони, до Сєвєродонецького Азота, де і наші захисники обороняють місто, і мирні жителі ще перебувають. Ворог намагається атакувати і в напрямку Лисичанська, створити загрозу оточення. Вона продовжує існувати, але в напрямку Лисичанська, в напрямку Бахмута, в напрямку Лимана наші захисники достатньо ефективно протидіють, і ворог відступає на ті позиції, з яких він вирушив. Ситуація зберігається приблизно такою, яка вона була на вчора. Якихось проривів немає, і я думаю, що є всі шанси утримати ті наші рубежі, які зараз наші захисники утримують. Це дуже добре, вселяють надію такі сподівання і прогнози. А що стосується харківського напрямку, там ворог пожвавився, так? Активізувався в рамках останніх двох діб. Що там зараз? Я буквально вчора повернувся з Харкова. Так, були намічення, спілкувався з нашими військовими, були намічені певні тенденції щодо контратак, контрнаступів з боку Білгородської області, там, де наші захисники відтіснили російських окупантів до майже до кордонів. Вони намагаються потрошки просуватися в напрямку до Харкова і застосовують при цьому і артилерію, і реактивні системи залпового вогню. Але якихось, скажімо так, кардинальних змін там також не відбулося. Було захвачено кілька населених пунктів, які не контролювалися ні українськими збройними силами, ні російськими, перебували в так званій сірій зоні. Да. Фронт. Політика. Економіка. Життя. Найголовніші новини та гострі теми тижня. Щонеділі 20:30. YouTube-канал «Україна-24».